Вітаю! Я Анна Білик і далі коротко про погоду. 17 грудня в області хмарно. У Черкасах буде 0 градусів в день та мінус 2 вночі. В Умані та Звенигородці місцями пролітатиме сніг. Температура триматиметься у межах 1-2 морозу, вночі ж буде 3 нижче за 0. На жителів Канева та Золотоноші чекає дощ зі снігом. Стопчики термометра в день покажуть 1 градус морозу, а вночі ж 2 нижче за 0. У Смілі та Чигирині аналогічна ситуація. Вдень 1 градус морозу, уночі ж 2 нижче за 0. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі Вікка!